Болтаковья. Це осколок з ракети залетів прямо на балкон. У мене вдома на той час не було. Побачив в інтернеті, що прильот. Фотографії, ну, приїхав. Вікна, балкон, все воно повиносило. Сама квартира, в принципі, ціла. Двері вхідні покрутило. Так, в принципі. Відновлення підлягає. Ну так, звісно, прикро за це. Взрывная волна в зале находились, вынесла, что, ну, себя пришли, спустились, поехали в больницу. Больница переполнена, пошли до родителей, обмылись, обработали, радуюсь. Вот так произошло. Все, не слышно было, никак не тело, ничего, просто взрыв, ударная волна оглушила. Второй сильнее был намного. Первый просто кирпичи на балкон залетели, а второй уже ну, полностью раму, дверь входную вынесла. Єдине, що вразило, так це оце любопитство людей, що повиходили. Я хочу повдячити сотрудникам поліції, які попереджували людей, що, будь ласочка, можливий другий приліт. Розумієте? Ну, люди чомусь ігнорували, як у нас ото воздушно-повітряна тривога. Ігнорують всі. Отак і в цей раз проігнорували попередження поліцейських. Самі бачите, є жертви, на жаль.